Доброго вам вечора чи дня, шановні жителі славетного міста Переяслав. Сьогодні такий гарний літній день, останні дні літа. Гарно побувати в вашому містечку, мати добрий час. Привітати вас із Днем Незалежності, котрий на днях щойно пройшов. Порадіти красотою вашої місцевості. Ми до вас завітали із проєктом «Заспіваймо разом». Про це трошки згодом більше розкажемо. Бажаємо подарувати вам декілька пісень, також оцю фотозону, де пише «Я люблю своє місто Переяслав». Отож, просимо вашої уваги слухати, насолоджуватися гарною природою, спілкуватися, фотографуватися і просто мати гарний час в нашій Україні, Богом даровані нам землі, про яку ми будемо зараз співати. Ми бажаємо миру, любові, добра, благополуччя всім жителям вашого міста та гостям його. І у пісні будемо співати про те, що Бог благословив наш край. Це будуть народні пісні, а також пісні з духовним змістом. Те, чого ми бажаємо поділитися з народом України. Гарного вам вечора і просимо вашої уваги. У міста, у села, у куточки, Боже слово людям донесе. Господи, благослови наш край, жив любити, вірити, навчай. Діди ми твої, молимось тобі, ти в проханні нам не відкажи. Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити, навчать. Діти ми твої, молимось тобі, ти в проханні нам не відкажи. Українські ми сини і дочки, котрі завітали до вас, і тому ми десь вирішили об'єднатися навколо чогось такого душевного, духовного, і з цим словом піти до українського народу. На наших футболках ви бачите, коли рука подає іншій руку. Як вже кажуть останнім часом, схід і захід, чи захід і схід разом, ми вирішили це на ділі показати, і учасники нашої команди, вони якраз з кількох куточків України. Я попрошу назвати
Як тебе звуть, хлопче, котрий поруч зі мною, і звідки ти до нас прибув сюди? Мене звати Саша, можете підходити, я приїхав до вас із міста Харкова. Місто Харків – це є схід нашої країни. І з цього боку від мене, зліва, є... Як тебе звуть? Мене звати Альона, я приїхала до вас з Закарпаття. Уявіть собі, де є Харків, де є Закарпаття. Це є два кінці нашої країни. І буквально на днях ще з нами була дівчина з Макіївки, якої сьогодні з нами немає, на жаль. Але це також ще один регіон нашої держави. І поруч з Альоною, як тебе звуть, будь ласка? Мене звати Маріна, я із міста Харків, а також із Варшава, Польща. Отже, навіть Маріна водночас представляє і місцеве населення Харкова, і, можливо сказати, діаспору у країні Польща. Я в свою чергу, мене звуть Паша, я народився в Чернівецькій області і прожив 27 років там, але проживаю на даний час в штаті Каліфорнія, а в місті Сакраменто, і вже 19-й раз маю можливість таку завітати до України і кожний раз відкрити для себе в ній щось нове, особливе. І сьогодні милуюся, скажімо так, колоритом вашого краю. Нам довелося побувати в Миколаївській області, в Одесі, і звідтіля прямо рушити до вас. Тому раді бути серед вас, разом з вами поспілкуватися, помилуватися гарною такою природою, погодою, котру нам Бог дав сьогодні. І разом з тим подумати про те, що є важливим для нас сьогодні. Нам також доводиться бувати і на самій передовій серед солдат наших, котрі захищають кордони нашої країни. І повірте, це є особливий час для нас. Одного разу це нам довелося бути 25-ту річницю незалежності України на самій передовій. І це вражаючі моменти. Не надо. Ми не хвилимося цим, але просто раді були побачити життя, яке воно є, не просто із новин, не просто із переказів, а власним очим. Ми запропонуємо вам ще народні пісні про дім, про батька, про мати, про нашу країну. І у кожній з цих пісень є натяк на щось таке духовне, душевне, про що нам варто задуматися. І зараз заспіваємо народну пісню про Смирякову хату, яку співав свого часу Назарій Яремчук, потім Дворський. Ми спробуємо переспівати також цю пісню. Ми не є такими професійними співаками, але те, що лежить на серці, тим бажаємо поділитися із вами. Можливо, у вас також є спогади про дитинство, десь про стареньку хату, яка живе десь бабуся, або, можливо, раніше жила. Та саме це якраз пісня про цей випадок. Наснилась мальва грутом'ята, іскрив криничний журавля, і смирякова овча хата, яку давно покинув я. Наснився сад в веснянім цвіті, струбка смирічка край гори, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смирякова хата, батьківський порін, смирякова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, рудочку землі святої дому прикладу. Вона, як пісня, серцю мила, старенька хата край села. Війна її вогнем палила, але спалити не змогла.
скришили з різні блискавиці, і грози падали не раз. Вона стоїть немов іскриці, і кожен день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, рудочку землі святої дому сприкладу. За що люблю тебе, не знаю, за цю небесблакить без краю, за золоті лани пшениці, за смак джерельної водиці, за те, що ти одна, єдина в цілому світі. Україно, Україно моя, найрідніша земля, своїм стомленим серцем до тебе горнусь. Україно моя, найрідніша земля, де б не був я у край калиновий вернусь. За що люблю, за щиру мову, за пісню мами колискову, за ті батьківські дес малятка, чи очі наші для початку. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі. Yes.
кризі катастроф. Україно, Україно, щастя, мир тобі даруємо. Віна лиш тільки в силі зберегти час кризі катастроф. Проходять роки, швидко плине час. Старіють наші мами і батьки невчасно. Як і так люблять і кохають нас. А ми не їдемо, бо не маємо часу. Білим світом крила скроні сивина. Молю я Бога, щоб продовжив ваші роки. У мами та очі глибина. Них мудрість Божа за дітей неспокій. Але я собі подумав, можливо, вона показала приклад того, що ми не так часто робимо. Вона дарувала ці троянди в сльозах. Я, дивлячись її обличчя, подумав про образ української матері, яка, можливо, не так часто отримує троянди. І своїм прикладом показує, як це потрібно робити. Знову жмемо ми друг другу руки, брати й сестри дорогі мені. Бог дозволив після днів розлуки у Преяслав завітать мені. Все життя – це зустрічі розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаюсь я у чорний світ. Що в житті стається Божа воля, час і простір у Його руках. Бо в руках Господніх наша доля, на землі та на небесах. Все життя – це зустрічі розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Переяснав завітать мені. Ходиться до цього дому, де Бог бажає її прийняти в отцівські обійми. День поволі збігає до кінця. Звичайно, що всіх пісень ми не переспіваємо і вже трошки голос підсідає, але ще кілька виконаємо. І споглядаючи на оцей гарний парк, квіти, які тут ростуть навколо, ми подумали, щоб заспівати пісню, котрій йдеться про те, що все, що навколо створене, воно створене для нас, Творцем. Сонце і зорі Він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе Він створив. Йдеться в цій пісні. Ми, дивлячись на природу, думаємо про її Творця. І тут так гарно в вашому місті, на фоні оцих дерев, такі величні церкви стоять, мабуть, нагадують нам про щось таке духовне, про що нам варто замислюватись кожного дня. Отже, саме пісня на цю тему. Щоб небо увійти зміг, то нам Голгофі залиши світ.
Гори, ліси, моря для тебе він створив. Сина на креслі дав і під тобі простив. Небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив. Гори, ліси, моря для тебе він створив. Сина на креслі дав і під тобі простив. Небесні двері відчини. Підсумком цієї пісні є те, що пише на нашому банері, це є поширення доброї новини. І коротко вона звучить так, що так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми про це подумаємо. Кожний, зокрема, а в нас ще залишається буквально дві пісні, котрих ми будемо підводити підсумки того, що ми сьогодні почули. Один із українських поетів написав пісню, котра стала народною. «Де згода в сімействі, там мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає. І з ними він живе, і щастя їм дає». Бажаємо співати цю пісню, можливо, хтось її знає. Да, знаю. Це є також добрий такий підсумок того, що ми сьогодні слухали про стосунки, котрі бувають між людьми. Ми бажаємо, щоб вони були мирні, дружні, добрі, веселі. Тому ці пісні якраз про це йдеться. І також йдеться про причину, як ці стосунки можуть бути насправді такими. Отже, де згода в сімействі. Там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. І Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Це наше щире побажання, щоб Бог благословив наші хати, наші доми. І ще одна пісня про те, яким є гарний вечір на заході України, в горах. Це є пісня «Черемшина». Зачулі голос чути в лісі, у ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівча рожне отару плає, тьохнув пісню соловей за гарі. Дівчина жде. О,
осій вечір півці біля броду. Черемоша п'ють холодну воду. То є так, на заході України, я думаю, що у вас в центрі України по-особливому вечори. Тут кататься. Але я хотів сказати, що кожен куточок України він по-своєму особливий. Давай. І сьогодні, роблячи підсумки цього часу, проведеного у вас, ми повеземо додому усмішки, добре ставлення. А спостереження за такими жвавими велосипедистами, котрі чи то на роліках, чи то на велосипедах тут так весело сьогодні гасали. Я згадав своє дитинство, як це також було свого часу. А зараз ми бажаємо наступною, останньою піснею сказати «До побачення». І в серці вже радість втрачена, як кажемо, «До побачення» звучить ці пісні. Але бажаємо залишити вам все найкраще, те, що ми сказали в словах, в піснях, просто усмішками, котрі привезли до вас. І хай Бог благословить наш край та дасть нам мир довгожданий і злагоду між людьми. Звичайно, що впору задуматись про те, чого Бог бажає від нас, як людей також. Тому що всі ми під ним ходимо і розуміємо, що він наш творець, і ми дамо йому звіт за наше життя свого часу. А зараз пісня «До побачення». Я хочеться разом бути тут, співати, молитися Господу. Хотілося бути отак щодня, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде такий вже світ, а поки що до побачення. Земна ця розлука лишає жаль, і серці людини одна печаль. Та на небі ми будем співати щодня, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде таких же слів, а поки що до побачення. До побачення, до побачення, до побачення. До побачення, до побачення, до побачення. Да, быстрее. О, машина, сейчас. Ні. Отже, ми кажемо до побачення і просимо пробачення за те, що було не так з нашого боку. То це справді ти спік цей пиріг, так? Так. Ну, молодець. Молодець. А батько з усією сім'єю за цей пиріг потрій. Доброго вечора. Я знаходжуся в місті Переяслав Київської області. Щойно закінчився концерт християнської пісні. Просто так на площі. Перед районною держадміністрацією. Де люди слухали, спілкувалися, робили фотозону. Приємно побувати на Київщині. І мати такі добрі спогади того, що ми можемо їхати по Україні, поширювати Слово Боже в різних краях. І це було на Миколаївщині, це було в Одесі, і сьогодні це було в цьому місті.
Я навіть аж захрип, тому що два концерти підряд робили. Трошки навіть втомилися, але вдячний був за такі можливості. Це є Україна, це є 29 серпня 2017 року. Слава Богу.